світати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні я вам розповім про відомого італійського співака, котрий став усесвітньо відомим у підлітковому віці на початку 60-х років – Робертіно Лоретті. Робертіно Лоретті народився 23 жовтня 47-го року в Римі у незаможній сім'ї, в якій росло 10 дітей. У ранньому дитинстві почав зніматися в епізодичних ролях у кіно. В 11 років став солістом церковного хору, а у 13 почав співати у хорі Римського оперного театру. Вже у цьому віці він став заробляти собі на життя, виконуючи пісні в ресторанах. На одному з концертів в Ватикані папа Римський Іоанн XXIII був настільки розчулений виступом хлопчика, що забажав зустрітися з ним. У 15 років у зв'язку з хворобою батька Робертіно був змушений шукати роботу, влаштувався помічником булочника, однак продовжував співати. Хлопчиком він брав участь у конкурсі для непрофесійних співаків, який проводився на італійському радіо. Переможців визначали радіослухачі, які телефоном повідомляли до редакції ім'я обраного ними співака. Робертіно витримав усі 4 тури і завоював перше місце та золоту медаль. Це дозволило 13-річному хлопчику увійти до складу виконавців, які розважали учасників і глядачів 17-х літніх Олімпійських ігор, що проходили у Римі. Робертіно виступав в кафе «Гранд Італія» на площі Федра. Пісню «О соле міо» у виконанні Лоретті почув данський телепродюсер сер Вольмер Сьорансен, який почав допомагати юному співакові. Данським лейбл «Тіріола Рекордс» підписав з Лоретті контракт сингл «О соле міо». 1961 року став золотим. У 1964 році співак став фіналістом знаменитого фестивалю у Сан-Ремо. Успішно гастролював країнами Європи та у Сполучених Штатах Америки. Популярність Лоретті дійшла й до Радянського Союзу. У 1962 році він приїздив до Москви. Тоді у Радянському Союзі він мав шалений успіх і неймовірну популярність. З усіх вікон влітку лунали «Джамайка, Джамайка» платівки з 12 піснями, які виконував Робертіно у тому концерті, видавалися величезними тиражами. Коли Робертіно почав дорослішати, його голос мутував з дитячого дисканта до тенора і баритона. У пісенній кар'єрі співака відбулася тривала пауза. Лоретті подався в бізнес, відкрив власний ресторан та у 1982 році повернувся до гастрольної діяльності і досі виступає, при цьому залишається відомим і досить популярним. Відвідує з гастролями різні країни, де виконує серед іншого свої дитячі хіти. Щоправда, виконані дорослим голосом, вони звучать досить несподівано. Візит Лоретті до колишнього Радянського Союзу в 1989 році повністю розвіяв поширений до того міф, що в нього після голосової мутації зникли виконавські здібності. Цей міф створила радянська пропаганда, яка розписувала, як нещадно експлуатують сина італійського комуніста акули капіталістичного бізнесу, і це, мовляв, призвело до втрати голосу. Як пояснив сам Лоретті, його талант навпаки оберігали, заборонивши концертувати під час мутації, бо це небезпечно. Крім того, в підлітковому віці Робертіно, катаючись на лижах, невдало впав, після чого мусив довго пролежати в лікарні. Але вже в 17 років він знов виступав, розпочавши з фестивалю в Сан-Ремо. Нині Лоретті одружений вдруге. Перша дружина померла, має 3 дітей. Крім концертної діяльності, заробляє бізнесом, має нічний клуб, де між іншим часто виступає, вирощує арабських скакунів для перегонів. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» ви почуєте 2 популярні пісні у виконанні Робертіно Лоретті. Це «Джамайка» та пісня «О соле міо». А я, Володимир Брюханов, на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую за увагу. Jamal.
sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente. Sai che mi potevo dissedare presso l'acqua di una fonte. Ma come potrò dissedare l'ansura di questo mio cuore che dalla passione d'amore sento bruciare? Giamaica, Giamaica, t'ho lasciato un giorno per sfuggire la sua bocca e ne di dita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quel volto di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tutti tradisce ed inganna, non sa scardare. Giamaica, Giamaica, sotto il tuo bel cielo tropicale voglio vivere e morire. Giamaica, Giamaica, Giamaica. Se ne scende.